Привіт! Сьогодні я хочу показати, наскільки високою може бути точність компактного GNSS РТК приймача. Вирушаємо прямо зараз. І так, я виїхав на місце, де будемо перевіряти результати тестування нашого приймача. Маємо такий реквізит. Маємо аркуш А4 з 3 точками, де буде розташований приймач. Ми знімемо точку 1, точку 2 та точку 3. І потім будемо переміщати приймач та перевіряти повторюваність результатів. Давайте подивимося, що з цього вийде. І так, це наш приймач. Якщо бачите, отметки тут не під цей розмір, а вони під цей. Це наш такий магніт, і вони якраз саме основу цього магніта ми отримали ці 3 точки, які ми будемо вимірювати і перевіряти. Зараз ми накрутимо цей магніт. Так, і знімемо спочатку з високою точністю ці точки, а потім вже будемо перевіряти їх повторюваність. І так, ми вже маємо фіксоване рішення. Заходимо в меню зйомка точок. Бачимо наше розташування на мапі. І знімаємо першу точку. Окей. Переміщаємо приймач на другу позицію. Знімаю другу точку. Так, готово. Ось вони дуже близько. І переміщаємося на третю точку. Приймач розташований дуже низько до землі, тому інколи плаваючи замість фіксу. Так, знімаю третю точку. Готово. Тепер я маю 3 точки. Перехожу в меню розбивка. Обираю третю точку і нажимаю ОК. І зразу ми бачимо результат. 5, 6, 4 мм, 3 мм. Дуже гучний цей гудок. Я зараз приберу трошки гучність голосового помічника. Отак. Так, тепер розбивка точки номер 2. Обираю точку. Дивимось відстань. 76-75 мм. Переміщую прилад на другу точку. І перевіряємо результат. Ось тут воно має бути. 5-6 мм, 8 мм. Майже бездоганно. Так, обираємо першу точку і переміщуємо прилад вже на першу точку. Знову таки бачимо 86 мм. Так, тут взагалі 4-6 мм, 5 мм. Мені це дуже подобається. Так, давайте ще раз. Обираємо розбивку точок і повертаємось на точку номер 3. Саму дальню точку з цієї позиції. Рухаємось. Угу. Ну от. Бездоганна точність. Давайте ще раз. Розбивка точки номер 2. Відстань 7 см. Ну, як на мене, показники просто супер. 45 супутників використовуються прямо зараз із 50, 46 із 50, які він просто бачить зараз. Да, ось так він приймає сигнал, список супутників, все відображається, відстань до базової станції, все є, все коректно. Взагалі була нульова похибка. Він просто ідеальний. Давайте, це була друга точка, це тепер першу точку. Близько до цілі.
Десь так. Ось має бути так. Це просто ідеальний приймач. І так, ви побачили результат. Він був, чесно кажучи, вражаючим навіть для мене, бо я таких тестів раніше не робив. Сподіваюсь, вам також сподобався цей результат. Якщо є питання, будь ласка, ми відкриті. Задавайте питання. Дякую за перегляд.